Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворон усе! Україна! Ворон усе! Україна! Ворон усе! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Влада ідіотів! Судить патріотам! Влада ідіотів! Судить патріотам! Жодні звинувачення, котрі стосуються як подій 2 квітня, так і подій 18 травня, жодні, так би мовити, злочини, котрі мені звинувачують, я не вчиняв. Вважаю їх безпідставними, придуманими з метою, прямо скажу, знищення опозиційного руху в Україні. Ми знаємо, яка судова влада в нашій країні, і я ж кажу, які команди, ви розумієте, жодний суд, коли судить свободівців, не керується власним розумом. Йому у нього є, я ж кажу, зверху ієрархія суддів, прокурорів, таких паханів, які кажуть, цих все треба засудити про будь-що. Він каже, там немає криміналу, а ти суди. От і все. Ну, хто, яка людина може? Риба не є з голови, розумієте? Це ієрархія, структура, починаючи від Януковича, уряду і всіх цих донбаських бандитів, які понаїхали з Донецька.